Співробітники Зарічанського відділу міліції обласного центру приїхали на виклик. Як з'ясувалося, родину Ольховських, яка проживає у новозбудованій багатоповерхівці, виселяють. З'явилася власниця житла, яка пред'явила документи на право власності. А от мешканці квартири такого документу не мають. Проте, стверджують, квадратні метри отримали взамін своєї земельної ділянки. На території нашої земельної ділянки приватизованої почалось будівництво. Ми домовлялися із складом договору, ми домовлялися на заміну, так як нашу землю якби вже забирають частково, друга частина вона була пошкоджена буквально з часу, тому що затоплений став участок. І нам заключили договори, що ми отримуємо такі-то квартири взамін за нашу земельну ділянку. Непрохана гостя Лариса Кухарук демонструє відповідні папери на квартиру. Розповідає, житло отримала за рішенням суду. Воно ж бо вважалося майном збанкрутілої фірми-забудовника. Ця квартира свободна була, тому що люди предупреждались о том, що якщо вони не предоставлять відповідні документи цій фірмі, то квартира включається в ліквідаційну масу і потім реалізується. Об этом говорилось в течение года. Никто не приходит, ничего не делает. На основании арбитражной керующей подал Господарский суд ликвидационную массу. Присудили реализацию квартир. Таким образом я получила квартиру. Незаконно все. У свою чергу Ольховські показують технічний паспорт на житло, договір із фірмою-забудовником і квитанції про сплату внесків. Розповідають, брали безпосередню участь у добудові квартири. Проте арбітражний керуючий, який наразі ліквідує збанкрутілого забудовника, їхні документи до уваги не взяв. І розповів, чому саме. Ці договори підписані начебто директором, який на той час директором не був. По-друге, саме на той 2006 рік. Окрім того, вони надали на підтвердження сплати ними коштів квитанції до прибуткового касового ордеру, які підписані, знову ж таки, розшифровки немає ким, але як виходить співставляння підписів, наче тут теж цією людиною, що їм, як на їхню думку, як вони заявляють, був директором. Я від відповідної особи відбирав пояснення, оскільки воно мені було необхідне і по інших питаннях. В межах цієї справи він мені підтвердив, що ніяких договорів таким не підписував і не міг підписувати. Коштів таких він не отримував. Не отримував і такого факту не було. Окрім того, у 2008 році проводила податкова цього підприємства на предмет дотримання податкового законодавства. І для цієї перевірки податкові було необхідно також виявити, які кошти надходили. Так от, в тому списку, яка перевіряла податкова, також цих осіб, що вони вносили кошти, немає. Чим закінчиться справа про виселення, поки невідомо. За словами Наталії Ольховської, вони найняли адвоката і збираються до суду. А поки що, де-факто, квартира матиме двох власників. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.